Всім привіт! Сьогодні покажу, як я готую смачну закуску сальтисон з рульки і свинячих ніжок. На відміну від інших рецептів, він має свої особливості, тому що я використовую трохи інший підхід. Для приготування сальтисону вагою приблизно 1 кг знадобиться одна невелика рулька, свиняча ніжка, 400 грамів нежирної задньої частини свинини, одна цибулина, одна невелика морква, часник, лавровий лист, духмяний і чорний перець горошком, цедра апельсину. Беріть лише жовту частину, тому що біла дає гіркоту. Також використовуватиму ще один інгредієнт, але про це пізніше. Насамперед обпалюю за допомогою газового пальника рульку, ніжку, цибулю та моркву. Ви можете обсмажити їх на розігрітій сковороді. Це позитивно вплине на кінцевий результат. Потім кладу їх у каструлю із водою, яка вже практично закипає. Також додаю 4 зубчики часнику, їх можна нарізати, цедру апельсина, тільки її жовту частину, пару листочків лаврового листа, чорний та запашний перець горошком. 200 мл квасу, він надасть трохи солодощі з хлібним відтінком, 1 столову ложку солі. Варю 1 годину, періодично знімаючи піну. Через годину додаю м'ясо і варю ще 2 години на невеликому вогні, періодично помішуючи. За 40 хвилин до готовності відбираю 300 мл бульйону. Для зручності я поміняв каструлі місцями. Цей бульйон варю на середньому вогні, не накриваючи кришкою. Потрібно, щоб його кількість зменшилася приблизно вдвічі. Наприкінці додаю 20 грамів приправи для холодцю. Вона вже містить морську сіль, желатин та інші спеції. Можете взяти будь-яку іншу приправу із цього сегменту. Столову ложку сухих овочів, чайну ложку сухої петрушки. Варю ще щонайменше 10 хвилин, постійно помішуючи, щоб повністю розчинився желатин, а інгредієнти віддали свій аромат бульйону. Потім проціджую бульйон, хоч цього можна і не робити. Залишаю його остигати, але не повністю, він потрібен гарячим. Готове м'ясо викладаю на деко для духовки і даю йому трохи охолонути. Працювати потрібно лише з гарячим м'ясом, не допускаючи його повного остигання. Відокремлюю м'ясо від кісток, бульйон можна процідити та використовувати для інших страв. Я його заморозив. Ріжу м'ясо та шкірку ножем і розбираю руками на шматочки середнього розміру. Розібране м'ясо руками на волокна надалі краще склеюється між собою. Обов'язково використовую рукавички. Ось скільки вийшло м'яса. Моркву, що варилася 3 години, нарізаю кільцями. Натираю на терці 8 зубчиків часнику. Без часнику нічого не вийде. Тут він є основним інгредієнтом. Додаю часник до майбутнього сальтисону. А також свіжо мелений перець за смаком. Поступово вливаю бульйон та перемішую. Додав трохи солі, у цьому була потреба. Добре перемішую, щоб часник, перець, сіль, а також бульйон рівномірно розподілилися по м'ясу. Для того, щоб сальтисон вийшов і не розвалювався, використовую спеціальну прес-форму. Це дуже зручна річ, оскільки проблема з пресуванням м'яса та інших продуктів відпадає сама собою.
Її можна використовувати не тільки для приготування сальтисону, а й шинок, а також інших страв. Посилання на цю прес-форму залишу в описі до відео. Ви ж для цих цілей можете використовувати форми для випічки хліба, пластичну пляшку і так далі. Способів багато. Головне, щоб сальтисон добре спресувався і не розвалюватися при нарізанні. Розрізав пакет для запікання і постелив його усередині форми. Виклав перший шар і змастив його медовою гірчицею. На другий шар виклав кільця моркви. Передостанній шар також змастив гірчицею. Тут уже включайте свою фантазію. Наприклад, замість моркви можна використовувати чорні оливки, розрізані навпіл, або обсмажені гриби. Загорніть плівкою і притисніть пружною кришкою або іншою вагою, якщо не використовуєте прес-форму. Розмістіть на ніч у холодильник. Дивіться, що в мене вийшло. Одразу дістати не вдалося, але завдяки тому, що нижня кришка знімна, проблема швидко вирішилася. Ось такий вийшов сальтисон у вигляді прямокутного паралелепіпеда. Ріжеться дуже легко, і головне тонкими скибками, які не розвалюються. Такий сальтисон не соромно поставити на святковий стіл. Вийшов збалансованим за смаком, не сильно жирним, вміло солоним. Часник, морква, негостра гірчиця, оригінальний бульйон із м'яса та сухих овочів ідеально доповнюють один одного. Якщо відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви готуєте сальтисон вдома. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато корисних відео. Всім добра і миру!